СБУ затримала депутата кума Медведчука, який займався рекетом на Закарпатті. Зловмисник є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука, який свого часу призначив його керівником обласного осередку забороненої партії ОПЗЖ. У березні 2022-го кримінальник навіть планував стати народним депутатом замість свого однопартійця Іллі Киви. За даними слідства, затриманий депутат облради організував банду, яка намагалась тримати в страху жителів прикордонного регіону і вибивала з них гроші. Для цього вони створювали штучні конфліктні ситуації або вигадані комерційні спори, а потім вимагали гроші за їх вирішення. У разі відмови платити данину погрожували потерпілим насильством та конфіскацією приватного майна. Депутат разом зі своєю правою рукою, ще одним кримінальним авторитетом, вимагали з місцевого підприємця 135 тисяч доларів. Щоб змусити чоловіка віддати гроші, поплічник лідера банди викрав у потерпілого автомобіль та обіцяв повернути у разі виплати всієї суми вигаданого боргу. Співробітники СБУ затримали депутата та його спільника на гарячому під час передачі їм першої частини грошей – 20 тисяч доларів від постраждалого підприємця. Наразі розслідування триває, зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.